Кінець року – це гарна нагода для того, аби підбити певні підсумки роботи та намітити пріоритетні напрямки діяльності в майбутньому році. Для Мелітопольського районного центру зайнятості 2016 рік був сповнений змін. Так, нещодавно директором центру став Юрій Онищенко, який в минулому керував Мелітопольським міським центром зайнятості. Ці та інші нововведення пов'язані з реформуванням служби зайнятості. Сьогодні в державі відбуваються реформи, в результатах яких ви самі сьогодні бачите. Трудно говорити об їхній положительній стороні або отрицательній стороні. Та ми бачимо, що в міліції, в судовій реформі не все благополучно. Що ж відбувається і в нашій структурі, то ли в погоні за модой, то ли действительно, может быть, это целесообразно, на мой взгляд, нет. Но, тем не менее, реформа в нашей структуре тоже происходит. Будут в области работать только три базовых центра занятости с правом юридических лиц. Это Запорожский областной, Запорожский городской и Мелитопольский городской. Соответственно, все остальные центры занятости области будут подчиняться только этим трем базовым центрам занятости. Вот мы будем выступать в подчиненности Мелитопольского городского центра занятости как филиал. Юрій Онищенко зауважив, що в порівнянні з минулим роком кількість осіб, які цього року зверталися до центру зайнятості, зменшилася на 20%. Спочатку можна подумати про те, що це цифра, яка нас радує, і можна зв'язати це з кількістю збільшення свободних вакансій. Але це віднюдь не так. Кількість вакансій як залишалась на рівні минулого року, тобто небагато їх, так і залишилось. Тому снижение количества обратившихся – это прежде всего за счет оттока рабочей силы с региона, с района в том числе. Такая же ситуация наблюдается и в целом, и по городу, и по району. То есть рабочая сила мигрирует, и мигрирует туда, где есть более достойная заработная плата или условия труда. Але на обліку кількість безробітних залишилася на рівні минулого року. Як і раніше, питому вагу серед безробітних складають жінки та молодь. Цього року районний центр зайнятості влаштував на робочі місця близько 10 демобілізованих учасників АТО та більше півтора десятка внутрішньо переміщених осіб. Зараз йде постійна ротація, мобілізація, і цього раніше на ринку труда не було. Вони, відповідно, диктують свої умови і к вакансіям, і к зайнятості населення міста. Це переселенцы, которые тоже остались на рынке труда. И лица, которые сокращены из тех сфер деятельности района, которые трудно найти работу. Ну, это, скажем, всем известны реформы, которые проводились в налоговой, в судах, в прокуратуре, в милиции, в банковской системе. Вот оттуда люди пришли на рынок труда, то есть обратились в центры занятости, согласитесь, что этой категории граждан тяжело нам найти работу, найти подходящую работу. За сприянням районного центру зайнятості безробітні можуть підвищити кваліфікацію та отримати нову професію. Ми видали около полутора десятка ваучерів для ліс, які достигли 45 років для отримання второго вищого образування. Це направили мы на учебу больше 250 человек, это тоже выше уровня прошлого года. Дали 12 безработным одноразовую материальную помощь для занятия предпринимательской деятельности, причем половина из них, а именно 6 безработных, это те, которые участники АТО, которые нашли себя в собственном бизнесе. Из того количества, что мы выдали, это практически в учебные заведения нашего региона Мелитополя, города Мелитополя, Мелитопольского района. Это социальная работа, это реабилитационная работа. Немного компьютерная грамотность. Вот, период обучения 1,5 года для того, чтобы получить это образование. Такой ваучер стоит около 14,5 тысяч. Мы его выдаем, компенсируем, и люди находят себе
эту работу, мы там порядка 180 тысяч имели возможность выдать. Естественно, мы все не удовлетворили. Все это было не в порядке очередности, а в порядке поступления заявлений на этот вид деятельности. Ну, скажем, в том году мы первый квартал хорошо отработали, где-то 4 месяца, и работали прямо с колеса. Выдавали эти одноразовые и все прочее. Потом во втором полугодии практически вообще денег не поступало, и мы никому не дали. Значит, 10-дневные бесплатные курсы, где люди защищают свой бизнес-проект на комиссии, и потом выдается. Разные виды деятельности, от выращивания грибов, плитка, газосварные работы, детские площадки, инкубация, ну все, что связано с сельским хозяйством. Юрій Онищенко зауважив, що цього року Мелітопольському районному центру зайнятості не вдалося освоїти кошти, які виділялися на проведення громадських робіт та інших програм. Нам були виділені средства около 40 тисяч, ми не освоїли. Це на общественні роботи, які проводяться по сільським совєтам нашого району. Порядка 80 тысяч мы не освоили, это компенсация работодателям налога за созданные рабочие места для квотных населений, на категории населения. До того ж, в майбутньому році передбачається нова хвиля безробітних із числа демобілізованих воїнів та переселенців. Всі вони туди повертаються, як ми говоримо, з достойною заробітною платою за 10 тисяч. То есть, становясь на учет к нам в центре занятости, они получают и достойное пособие около 6 тысяч. Согласитесь, что найти работу таким людям вместо пособия достаточно тяжело будет. Директор центру зауважив, що законодавчі зміни, які відбуваються в державі, можуть призвести до збільшення кількості безробітних. Із тих бесід, що я встречаюсь с работодателями, особенно в малом бизнесе, предпринимательство малого бизнеса, говорит о том, что нас ждут очевидные сокращения, причем солидные, бизнес, малый бизнес может не выдержать. И поэтому это отразится тоже на рынке труда, и он может возрасти. Юрій Онищенко також привітав соціальних партнерів та всіх мешканців міста і району з новорічними і різдвяними святами. Також цього року Державна служба зайнятості святкує 26 років. От всей души хотел бы поздравить наших социальных партнеров, работодателей, прежде всего, с наступающими новогодними праздниками. Прежде всего, всем пожелать мира. Мира, стабильной работы, достойной заработной платы, ну и добрых дружеских отношений. В прийдешньому році Мелітопольський районний центр зайнятості ще з більшою відповідальністю підійде до підвищення ефективності роботи установи та працюватиме над зниженням рівня безробіття.